Наши наистаршие учени, будь ласка. Базової техніки, використовуються різноманітні снаряди та спеціальні вправи. Кілька варіантів ми зараз вам продемонструємо. Будь ласка. Одного кота, який має назву Басайда, або штурм крепості. І виконання так званої розшифровки даної кати в виконанні наших старших хлопців. Будь ласка. Уберіть всіх, уберіть всіх. Номер у виконанні темних поясів старших учнів клубу «Ронін». Будь ласка, насолоджуйтесь.